Мученицька смерть святих Адріана і Наталії. Друга частина. Настав день суду. Цар Максиміан сів на судилище і повелів привести до себе в'язнів. Слуги негайно ж вирушили в темницю оголосити їм царське веління. Побачивши, що вони так знемогли тілом від тяжких ран, що й ходити навіть не можуть, слуги поволочили всіх мучеників як трупів і як худобу, зв'язану одним ланцюгом. Адріана ж вели позаду всіх, зв'язавши йому руки назад. Коли вони підходили до судилища, цар наказав вивести їх на муки. Проте начальник в'язниці доповів: «Царю, ті, котрі були мучені раніше, не можуть бути приведені сюди на катування. Повели привезти лише одного Адріана, бо він ще бадьорий, здоровий тілом і може понести різні муки. Тіла ж інших загноїлися, крізь рани їх відніються кістки. І якщо почнеш їх мучити знову, вони ж негайно помруть. Ми не хочемо, щоб вони повмирали від короткочасної муки, але дай їм час на те, щоб вони одужали і скріпли, щоб понести їм потім лютіші муки за свої беззаконня». Тоді цар наказав вести одного Адріана. Роздягнувши його, слуги дали йому знаряддя страти, щоб він ніс їх сам своїми руками. А святі мученики сказали йому: «Блаженний ти, Адріане, що сподобався понести хрест свій і наслідувати Христа. Гляди ж, не лякайся, щоб не втратити своєї нагороди. Остерігайся того, щоб не вкрав скарба твого диявол. Не бійся видимих мук, але дивися на майбутнє воздаяння. Сміливо приступи та осором мучителя. Знай, страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас, яку ми сподіваємося отримати з милості Господньої». Блаженна Наталія також сказала йому: «Звернися, пане мій, розумом своїм до одного тільки Бога, і нехай серце твоє не страшиться нічого. Короткочасне страждання, але слава мученицька вічна. Потерпи трохи болю, і незабаром радітимеш з ангелами. Якщо ти, служачи земному царю, дбав про досягнення малих нагород, не щадив свого здоров'я і готовий був на війні й померти, то чи ж не з більшою мужністю годиться тобі тепер понести всякі муки і померти за Царя Небесного?» Коли привели Адріана до безбожного царя Максиміана, він, глянувши на нього, запитав: «Невже ти ще перебуваєш у своєму безумстві і хочеш в муках закінчити життя своє?» «Я вже раніше говорив тобі, що я не збожеволів, але схаменувся і готовий померти». «Чи не принесеш ти жертви і не поклонишся богам, так як і я, і всі, які зі мною, клоняються їм і приносимо жертви?» «Божевільний, помиляючись сам, навіщо й інших вводиш в той же блуд? Ти ж не тільки себе самого ведеш до погибелі, але й весь народ, який слухає тебе, вводиш в ту ж погибель, радячи й примушуючи поклонятися бездушним божкам, залишивши істинного Бога.
То ти вважаєш наших великих богів малими? Я не називаю їх ні малими, ні великими, бо вони ніщо. Розгніваний мучитель наказав тоді жорстоко бити його палицями. А блаженна Наталія, почувши, що її чоловіка почали бити, сповістила про те святих мучеників, сказавши: «Мій пан почав страждати». Святі негайно ж почали молитися за нього Богу, щоб він сам зміцнив його в муках. Цар же повелів мучителям примовляти: «Не хули! Не хули богів!» Коли мученика били, він говорив до царя: «Якщо я терплю муки за те, що хулю богів, які не є богами, то яка ж мука очікує тебе за хулу Бога живого й істинного?» «То ти від тих обманщиків навчився так зухвало говорити?» «Навіщо ти називаєш обманщиками наставників та провідників моїх до вічного життя? Це ви, великі обманщики, бо ведете людей до погибелі». Розгніваний Максиміан наказав чотирьом сильним слугам жорстоко бити мученика грубими кільками. І коли били Адріана, він говорив: «Чим більше винайдеш мені мук, тим більше додаси за них вінців. Поклич же богів, вони помилують тебе, а я поверну тобі колишній твій чин. Не слід порівнювати тебе з тими, які перебували з тобою в кайданах. Бо ти людина благородна, син знатних батьків, і хоча молодий, але гідний великих почестей. Ті ж в'язні, бідняки, низького походження і дурні невігласи». «Я знаю, що тобі відомий мій рід і походження. Але якби ти знав рід тих святих і багату спадщину, яку очікують вони, ти б один з перших припав до їхніх ніг і просив їх помолитися за себе. І своїми ж руками знищив би своїх бездушних богів». Розгнівавшись ще сильніше, мучитель наказав чотирьом сильним слугам бити мученика по животі. І вони били святого доти, поки не порвалося черево, і з нього почали випадати нутрощі. Тоді мучитель повелів знову зв'язати святого мученика з іншими в'язнями і кинути їх в темницю. Призначив і день, коли виведе їх на суд. Воїни, взявши святих мучеників, одних поволокли, інших, знеможених від тілесних страждань, несли на руках, а святого Адріана вели і знову кинули в темницю. Блаженна Наталія підбадьорювала його, втішала: «Блаженний ти, пане мій, що сподобався долі святих мучеників. Блажен ти, світло очей моїх, бо страждаєш заради постраждалого за тебе. Ось ти тепер ідеш бачити славу його і бути її співучасником, бо спільник його страждань буде причасником і слави його». Під час цієї розмови Наталія обтирала кров з його ран, а святі мученики вельми раділи мужньому терпінню Адріана і говорили до нього: «Радуйся в Господі, любий брате, бо ім'я твоє записане з прославленими рабами Божими». «Не бійся, з тобою Христос, переможець диявола!» Разом зі святою Наталією були й інші благочестиві жінки, які прислуговували святим, прикладаючи ліки до їхніх святих ран та обв'язуючи їх. Дізнавшись про це,
цар заборонив допускати жінок до в'язнів. Тоді свята Наталія обстригла своє волосся, переодяглася в чоловічий одяг і так, увійшовши в темницю, одна прислуговувала не тільки чоловікові своєму, святому Адріану, але і всім іншим святим мученикам. Перев'язавши рани мучеників, вона сіла біля ніг Адріана і говорила: «Молю тебе, пане мій, помолися до Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він узяв і мене з тобою, щоб як жили ми разом у цьому скорботному житті, так нерозлучно перебували і в житті вічному. Молю тебе, пане, коли станеш ти перед Христом, найперше принеси йому молитву за мене. Вірю я, що все, про що попросиш, дасть тобі Господь, бо молитва твоя люба йому і приємні йому благання твої. Ти знаєш безбожність громадян наших і безбожництво царя, і я боюся, щоби не примусили мене вийти заміж за іншого, безбожника і язичника. Тому молю тебе, збережи дружину свою, як вчить апостол. Дай мені в нагороду за мою цнотливість ласку померти з тобою». Сказавши це, вона встала і знову служила святим, подаючи їм їжу і питво, омиваючи і перев'язуючи їхні рани. Благочестиві жінки, дізнавшись, що Наталія в чоловічому вбранні служить святим, по її прикладу також обстригли волосся на головах своїх і, одягнувшись в чоловічу одежу, як і раніше, входили в темницю і служили святим. Коли безбожному царю стало відомо про те, що зробили жінки, а також і те, що в'язні вельми знемогли від гнійних ран і ледь живі, він повелів принести в темницю ковадло і залізний молот, щоб перебити мученикам гомілки і руки, сказавши при цьому: «Нехай помруть вони лютою, насильницькою смертю!» І коли мучителі і вбивці-слуги принесли в темницю залізне ковадло і молот, Наталія, побачивши це і дізнавшись причину їхнього приходу, зустріла їх з мольбою, щоб вони почали з Адріана, бо вона боялася, щоб чоловік її не злякався, коли побачить люте мучення і кончину інших мучеників. Мучителі послухали Наталію і приступили спочатку до Адріана. А Наталія, піднявши ноги чоловіка свого, поклала їх на ковадло. Мучителі сильним ударом молота по ногах мученика перебили йому гомілки і відбили ноги. Наталія йому сказала: «Благаю тебе, пане мій, рабе Христовий, поки ти ще живий, простягни руку свою, щоб відбили її. І тоді ти зрівняєшся з іншими святими мучениками, які більш постраждали, ніж ти». Святий Адріан простягнув до неї свою руку, а вона, взявши її, поклала на ковадло. Мучитель, вдаривши сильно по руці молотом, відсік її. І негайно святий Адріан від великих страждань віддав душу свою в руки Божі.
умертвивши святого Адріана, мучителі пішли з молотом і ковадлом до інших мучеників. Але вони самі клали свої ноги і руки на ковадло, говорячи: Господи, прийми душі, прийми душі наші. Після цього безбожний цар наказав спалити тіла мучеників, щоб християни не могли взяти їх. Але піднялася страшна буря, і розпалена піч, де мали спалити тіла святих, погасла. Більшість мучителів були вбиті блискавкою з неба. Свята Наталія взяла собі руку свого мужа, святого Адріана, і зберігала вдома. А тіла святих мучеників таємно перевезли до Візантії і поховали. Через деякий час один знатний поганин, Саном Тисяцький, побажав одружитися з Наталією. Боячись, що імператор насильно видасть її заміж за поганина, вона вночі втекла до Візантії, де були покладені тіла святих мучеників. Увійшовши в храм до тіл святих мучеників, свята Наталія з невимовною радістю припала до них і довго молилася. З великої втоми і виснаження заснула. Нараз уві сні їй з'явився святий Адріан і сказав: «Добре, що ти прийшла сюди, раба Христова і дочко мучеників. Війди у вічний відпочинок, приготований тобі від Господа, і прийми належну нагороду». Прокинувшись, свята Наталія розповіла про свій сон християнам і просила їх помолитися за неї. Після цього вона заснула знову. За годину віруючі прийшли розбудити її, але знайшли її вже померлою, бо її свята душа відійшла у вічний спокій до Господа. Так невдовзі після страждань святих мучеників і свята Наталія закінчила свій мученицький подвиг, хоча і без пролиття крові. Багато вона співстраждала зі святими мучениками, служила їм в темниці і дивилася на їхні страждання. Заради збереження цнотливості покинула свій дім і батьківщину і в лику мучеників постала перед Христом, Спасителем нашим, якому з Отцем і Святим Духом належить честь і слава нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь.